Населення Виноградівщини, по суті, стало заручником роботи підприємства з надання послуг по вивезенню та утилізації сміття. Переповнені баки з відходами тижнями стояли на подвір'ях та узбіччях доріг, і господарі справедливо нарікали на бездіяльність фірми та місцевої влади. Ситуація дуже критична. В населених пунктах назбиралося дуже багато сміття. Що з ним робити? Люди ще в очікуванні, що запрацює АВЕ, але я не можу відповісти, що буде далі. Перед товариством АВЕ чималі борги як від населення, так і від державних установ Виноградівського району. Були навіть припущення, що підприємство закриється і оголосить себе банкрутом. Хотів би наголосити, що значна частина населення нам боргує за достатньо великі попередні періоди, тобто велика заборгованість від населення. Я зараз не хочу акцентувати уваги дуже на ньому, але мешканці Виноградівського району боргують близько 2,3 мільйона гривень товариства Виноградова. Це для нас непідйомна сума, і плюс ще сільські ради за додаткові транспортні перевезення порядка 512 тисяч гривень. Виноградівський полігон вже замалий для того, аби приймати з району все сміття, а районна влада за 12 років так і не спромоглася знайти і виділити землю для будівництва нового полігону та сміттєсортувального заводу. В соціальних мережах люди почали давати активно негативну оцінку роботи АВ Виноградів. Деякі громадські активісти навіть почали слідкувати за машинами товариства і знімати їх на відеореєстратори. Люди коментують, мовляв, працівники служби обманюють громаду Виноградова і звозять побутові відходи на міський полігон з усього району, навіть із сусіднього Хуського району. Адміністрація АВ Виноградів відреагувала на відеозвернення, викладене в соціальній мережі. Кажуть, це бездоказова інформація, є ніщо інакше, як фейк, і несе значну шкоду діловій репутації товариства. Керівник підприємства факти офіційно спростував. Жаль, фейку інформацію розкидують в інтернеті, в Фейсбуці, і це завдає, будемо казати, шкоду репутації підприємства, яке працює понад 12 років бездоганно, в першу чергу в місті Виноградів, Виноградівському, а також в місті Хуст. У нас є відповідні угоди підписані із Хуською міською радою щодо розміщення твердих побутових відходів, зібраних на території міста Хуст, на Хуському сміттєзвалищі. Хотілося б наголосити тим же людям, які не володіють достовірною інформацією, там ціна захоронення складає порядка на 17 гривень менше за кубометр. Нема ніякої логіки, ні сенсу в тому, щоб возити хуське сміття на Виноградівський полігон. Адже це би були прямі збитки для підприємства. Якщо машина в нас ранком виїжджає на роботу на маршрут у Хуст, вона обов'язково вечором повертається на базу. Незабаром товариство відновить роботу у всіх населених пунктах Виноградівського району, а сміття знову вивозитимуть на полігон до Мукачева. Практично угода підписана і вона буде діяти на протязі півроку. Однак є фінансова сторона медалі, яка на сьогодні ще не дозволяє, тому ми терміново повинні узгодити тарифи, але це в робочому порядку і думаю, що найближчим часом і сесією районної ради буде прийнято відповідне рішення.